Доброго ранку, кажемо ми вам ще раз. Ну і може створитися у вас така ілюзія, що ми тут двоє з Олександрою. Я просто на вашому місці так не думала, тому що ой, режисери, розробіть це просто. Хай люди побачать, хто у нас. У нас сьогодні величезна родина в гостях, оскільки весь світ сьогодні відзначає Міжнародний день сім'ї. Кого б нам ще було запросити, як не голову величезної сім'ї, красивої, такої золотенької сім'ї. Значить, у нас в гостях сьогодні Наталія і її діточки, її чада. Знайомтеся, це Каріночка, це Настя, Нікі і там Крісті. І, до речі, про Стінга ми забули, тому що домашній улюбленець практично член цієї великої родини. Ну що ж, сьогодні Міжнародний день сім'ї. Розкажіть нам про вашу велику сім'ю. Хочу привітатися насамперед з вами, дівчата, і дякуємо за такий позитив, на який ви нас налаштували. Ну, хочу виправити, тому що голова нашої сім'ї на самому ділі не я, а наш тато, який, на жаль, зараз в від'їзді. Якби, можливо, я консервативна в цих поглядах, але притримуюся такого погляду, що голова в сім'ї все-таки чоловік. Mm-hmm. От. Ну, наша сім'я, як ви бачите, ще у нас не вистачає кота. Наш улюбленець, ну ми вирішили вас пошкодувати і не взяти його з собою. От. Ходимо в садочок. Школи, ну я не знаю, ви питайте, будемо розказувати. Вам весело жити? Дуже. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки нам дуже весело. У кожного свій характер. Інколи, чесно кажучи, навіть ну, от в садочку ну, вихователі дивуються, кажуть, вроді один батько, одна мама, настільки різні діти. Кожен своїм якимось стержнем, кожен своїми... якимось, ну я навіть не знаю, як це об'яснити, але кожен індивідуальний, однозначно індивідуальний. Як знаходити час на всіх? Не знаю. Я не знаю, чесно, не знаю. Ну, на даний момент якби мені прийшлося звільнитися з роботи, тому що ну, не встигаю. Добре, що в мене є моя старша донька, яка дуже багато мені допомагає. Без неї багато чого я би не встигала. Але інколи... Моєму Крісті не надто задоволений. Ну так, у нас ставиться питання. Коли Крістіан за тобою сьогодні прийде Настя, то там дуже багато тексту потім. За цим слідує. Ну тому що мама може інколи десь спустити щось, а старша сестра зазвичай об'єктивніша. Ні, я вам скажу не так. Напевно, не в тому, що мама може... Ну це якби, ну є стереотип в сім'ї, старші сестри, браття, і от це те ж саме. Ну, наприклад, він у нас дуже гіперактивний, його везде у нас багато. І Настя у нас теж, в принципі, така своїм стержнем. І от вони двоє не можуть десь поділити якісь сфери влияння, скажімо так, в будинку. Ну, тому в них завжди виходить, у нас от, більше всіх в домі їх двох чути, звісно. Якраз коли говоримо про різні характери, у мене теж є сестра, і ми також один батько, одна мама, але ми настільки різні, інколи аж не віриться, чесно, десь, можливо, по зовнішній характеристиці можна розпізнати, що ми рідня. От у вас четверо дітей, і я бачу, Каріночка взагалі скромниця. Крісті тут би розніс уже все на світі, якби не обмеження прямим ефіром. Як знайти підхід до кожної дитини? За ці роки досвіду. Я не знаю, ви знаєте, це, напевно, більше інтуїтивно. Звісно, нервна система не завжди витримує, це факт. Але ну, більше якби, в нашій сім'ї все-таки авторитет батько. Мама може бути строга, кричати, наказувати. Я інколи, чесно кажучи, дивуюся тому, що ну, батько в нас не є, він не кричить, не ругається там в такому плані, що там угол чи б'є. Але якщо він подивився, їх всіх здуло. Тобто, якщо мама може кричати годину, півтори-дві, зробіть порядок нарешті в своїй кімнаті, то батьку потрібно тільки подивитися, просто подивитися. І всі вже наводять порядок. От. Я не знаю, чесно кажучи, чому це так, хоча мама більш строга і мама ну, більше з ними часу проводить, але чомусь воно, напевно, вони відчувають силу авторитету. Настюш, ти як
старша сестра. Розкажи, як взагалі, чи важливо налаштувати отаку атмосферу дружню в сім'ї, щоб сестри, браття, вони були насправді друзями? Дуже тяжко, коли в тебе їх троє, і з одним ти вроді дружиш, з другим вже ні. Третя взагалі до тебе обідалася, і ти ходиш, питаєш, чому ти на мене обідалася? Вона просто тобі каже, що я на тебе обіжена. Тому дуже рідко буває, що ми всі разом сидимо, граємося. Зазвичай або один на всіх обіжається, або всі на одного. Ну, стараємося якось контролювати цю ситуацію. Авторитетність, авторитет. Ну, визнають? В сім'ї визнають. От у нас, да, в нас от сама, ну, вона якби і любимиця сама, і сама, ну, самий дипломат, я вам хочу сказати. В неї є така певна ієрархія. Коли її ображають, до кого її біжати. Вот. Тобто там перша інстанція у нас, якщо хто там ближе, тато чи мама, так, да? Вот. Якщо не прокатило з мамою, ми біжимо до папи, так, ага, папа сказав. Тобто у нас остання інстанція, це у нас Крістіан, в принципі. Це коли вже нічого не допомагає. Да. Ну, в залежності від певної ситуації, да, хто її обідив там. Я нічого не говорила, чи розказувала про тебе. Тобто, ну, якби є такі дуже цікаві ситуації в родині, коли, ну, вони можуть посваритися за якоїсь глупості, там, наприклад, от може в нас є кіт, улюблениць, я його називаю дідомовський, тому що ми його взяли у волонтерів наших мукачівських, і на самому ділі він, ну, дуже, дуже хороший котик. І от він може лежати півдня. Ну, якщо одному комусь потрібен той кот, все, то відразу, незалежно, чи це 3 роки, чи це 16 років, їм відразу в той момент потрібен той кот всім. І от починається скандал в домі. От, Настя, велика сім'я, це добре? Добре. Якби ви могли крупним планом. Скучно точно. Ну, так, коли моя однокласна каже, що їм там немає чим зайнятися, я їх зразу до себе, типу, давайте до мене, вони в мене троє младшеньких, точно скучно не буде. Це мій єдиний плюс. Буде скучно? З Крістіаном нашим точно не буде скучно. Скажіть, будь ласка, Наталі, як важливо вибудувати от, такі стосунки дружні між батьками та дітьми, тобто, щоб до вас йшли не тільки з допомогою, а за порадою, там, за якимось розмовою. Ну, ви знаєте, я не знаю, от, ну, якби я не можу дати чіткої відповіді на це питання, як це треба робити. Напевно, кожна сім'я бачить це по-своєму. Ну, я не знаю, я дуже вдячна Богу за нашу сім'ю, тому що дійсно, які б ми всі не були різні, наша сім'я є дружна, у нас є певні традиції в сім'ї. І якби це, напевно, можливо, важко зробити, я вам навіть, до речі, хочу сказати, коли це одна дитина. Але коли їх багато, вони якось навіть при всій своїй різноманітності, вони беруть один з одного приклад все одно. Ну, наприклад, з Настею у мене, ну, якби дуже дружні відносини. Інколи навіть Настя забуває, що я її мама. Вот. Але, напевно, ну, з тим самим я, наприклад, дивлюся, да, мені дуже приємно, коли я чую, що вона, наприклад, дуже розказує Каріні, що, ну, як ти щось мамі можеш не розказати. Мамі можна розказувати все абсолютно. Тобто, ну, вона, напевно, якось. Бо в такій великій родині вона йде прикладом, просто прикладом, тому що інакше, ну, я не можу сказати, що я з кожним сижу і кожному розказую, як жити далі. Ну, це ні, це, ну, плани в нашій сім'ї теж дуже важко строїти, тому що це ієрархія, ну, я навіть не знаю, як це взагалі відбувається інколи, коли нам десь, навіть от до вас ми збиралися, вроді, якби, за 5 хвилин, ну, да. Але... От ще, знаєте, хотіла збирати, а ви не плануєте ще дітей? Ну, сказати, що ми планували таку велику сім'ю, це збрехати, якщо чесно. От. Ну, так сталося, тому я дуже боюся зарікатися. Якби планувати, ні, я не планую. Ну, ми з чоловіком не плануємо, навіть якщо інколи є якісь такі жарти, ну, в цьому плані. Запоширена тема, я так зрозуміла в вашій родині. От, як Настя каже, троїмо один одного, от, то потім так двоє стануть. Ні. Ну, але... скажіть, ви говорили про традиції. Розкажіть, як ви відпочиваєте? Відпочиваємо. Ви відпочиваєте, Наталія? Скажіть нам по секрету. У мене відпочинок 5 хвилин у тишині з чашечкою кави. От. Відпочиваю. Ну, я не знаю, чесно кажучи,
такий прямо ж відпочинок. Ну, настільки в нас велика сім'я, що не завжди ми можемо зробити те, що ми хочемо, скажімо так. Точно. Крісті, ти просто зробив мій сьогоднішній ранок. Відчуває наповну це все. Ні, він як істинний чоловік, він знає, коли покласти крапку. Ну, не завжди так, не завжди якби воно получається так, як ми би хотіли, із-за того, що у нас така як кількість, да, воно обмежено інколи часом, інколи можливостями. Ну, в принципі, у нас у всіх кожен день плюс-мінус розписаний. Тобто це садочки, школи, у нас є тренування з карате, у нас є тренування з флорбола, вокал. У нас поки що свободна тільки одна зірочка, да, і то вона вже каже, що потрібно мама на танці хочу. От. Десь неділя, я не знаю, неділю ми всією сім'єю йдемо в церкву, і якось це вже у нас виходить сімейний день. Я навіть не знаю, якби воно настільки все інколи сумбурно відбувається. Що... Але все ж таки, знаєте, інколи бувають періоди, коли важко. Що ви робите в ті моменти? І, можливо, дайте декілька порад, як людям все ж таки зберігати ось такий оптимізм по життю. Ну, я, знаєте, я маю знайомих сім'ї, де є 6 дітей і більше, тому я розумію, що мені не важко. Ну, але ну, буває, ну, більше, напевно, психологічно дуже буває інколи важко, тому що особливо, коли вони всі починають ругатися з якоїсь єрунди. Ну, я так просто для зрозуміла для себе, що вони завжди самі розберуться. Uh-huh. Тобто інколи просто влізати в якісь ці їхні розборки, скажімо так, по-домашньому, просто нема смисла, хоча вони всі біжуть жалуватися, але вони потім все одно розбираються. Тому просто інколи так глибоко вдихаю, розвертаюся і виходжу. І все. Це ваші проблеми. Тому що, ну, якби вони деруться, міряться, ну, це якби в течені їх 5 хвилин може бути настільки різні емоції, що інколи просто їх дуже важко витримати, тобі так зі сторони дивлячися. Ну, але ви знаєте, я вчу їх самостійності. Можливо, я погана мама, я не знаю. Ну, якби я для себе розділила, є мами квочки, да? Ну, от я, наприклад, зовсім не така. Я завжди їм говорю, що ну, ми вас народили, ми вам об'язані дати житло, освіту, накормити, одіти. Але у нас нема в домі офіціанток, у нас нема в домі уборщиць. У нас нема, ну інколи буває, звісно, у нас проблема з чергою по миттю посуди. Тут, звісно, як починають вспоминати, хто коли мив. От. Це, але ну, якби, вони, ну, вони мають бути самостійні в першу чергу. Вони мають розуміти, що вони є один у одного. Ну, якби стараємося з чоловіком якби, вчити їх цієї самостійності, щоб вони ну, не росли, як в полі квіточка. Да? Mm-hmm. От. Ну, я не знаю. Я кажу, дуже важко давати поради, дуже, тому що воно... Треба спочатку, напевно, народити і потім. Але я вам хочу сказати, що з ними чотирма легше, ніж з одним. Ну, видно, що у вас сім'я щаслива. Всі усміхаються, слава всі Богу. На своїй хвилі. Ми вам бажаємо завжди тримати такий оптимізм у родині, завжди налаштованими бути на таку позитивну атмосферу, і тоді у вас обов'язково все вийде. Ну, в принципі, як і виходить і тепер. Ви чудові, ви нам більше, мені здається, дали позитиву. І, звичайно, Стінг, він прекрасний. Дякуємо вам, що ви на сьогодні завітали. Дякуємо за те, що трішки розказали, як треба дружно жити всім, що інколи треба бути, може, десь самостійними. І, друзі, велика сім'я – це круто. Так, ну і звісно ж, ми долучаємося з Яною до усіх вітань. Сьогодні, як нікого, напевно, вас можна привітати із Днем сім'ї. Що ж, а ми, золотенькі, продовжуємо наш ранковий ефір. Наталі, вам дуже гарно дякуємо. Вам, вашим золотеньким чадом також. Стінг, ти красунчик, однозначно. А далі ми розкажемо про те, як же відпочивають великі сім'ї. Ага, вони відпочивають. Я подивлюся. Залишуся. Які традиції можуть бути у родинах? Ну і звісно ж, які ж сімейні цінності виховують у своїх дітях батьки. Далі у нас цікавий сюжет, не перемикайтеся, а потім повертайтеся до нас.